Це вулиця Чорновола. Тут дві жінки продають підсніжники. Ми вас вітаємо, але тим торгувати не можна. Це заборонено законодавством. Ми знаємо. Екоінспектори і правоохоронці склали на цих жінок два протоколи за продаж червонокнижних рослин. І що ви мене таке поздравляли? А це центральний майдан міста. Ці жінки продавали підсніжники поблизу Катедрального собору Різдва Христового. За словами начальника відділу Держекоінспекції в Тернопільській області Михайла Онищука, цього року це третій рейд. За порушення порядку придбання та збуту, ще раз наголошую, що придбання теж карається, щоб громадяни наші знали, накладається адміністративне стягнення у вигляді штрафу. Згідно статті 88-1 Кодексу про адмінправопорушення, на такого порушника, який незаконно реалізовує червонокнижні рослини, накладається адмінштраф у розмірі від 1700 до 3400 гривень. Ці справи розглядають суди, це їхня підслідність, і вони виносять відповідні свої рішення. Крім того, ще є відповідальність за порушення порядку збирання або знищення червонокнижних. Це те безпосередньо, якщо відбувається в лісі чи на якомусь іншій ділянці, де зростають червонокнижні рослини. Кодексом про адмінправопорушення статтею 19 передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладання штрафу від 340 гривень до 510 гривень. Крім того, за кожну незаконно вилучену з природного середовища рослинку нараховується компенсація. За кожну рослинку 62 гривні. Михайло Онищук каже, такі перевірки в області проводитимуть до кінця травня. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.